Сьогодні, переживаючи 30-ту річницю народження для неба святої пам'яті єпископа Яна Ченського, тут в Золочеві, в тому місці, де він присвятив ціле своє священниче і потім також єпископське життя, ми можемо, вдивляючись в його біографію, ту, яку ми могли перед Євхаристією побачити і почути, побачити таке живе Євангеліє. Тобто він дійсно жив Євангелієм. Але сьогодні, коли переживаємо цю 30-ту річницю, варто теж подивитися через Євангеліє на життя єпископа Яна. Тому що Євангеліє показує нам, наскільки єпископ Ян був вірний Богові і тому покликанню, яким був обдарований. І до кінця залишився, власне, тим вірним слугою того Божого покликання, яким жив і яким служив. Передусім вам, мешканцям Золочева. Сьогодні, коли читаємо Євангелія від Йоанна в урочистість і в свято Йоанна, апостола, євангелісти, може це теж одна з прикмет святої пам'яті єпископа Яна, що він, власне, відійшов в цей день до вічності. Може, Бог такий подарунок дав йому, може, більше нам, що ми можемо кожного року тут, в Золочеві, збиратись в цей день, зараз, після свят Різдва, щоб разом молитися і при гробі, і тут, на Євхаристії, за нього, за святої пам'яті єпископа Яна. Але це Євангелія від Йоанна показує нам, що після Воскресіння двоє учнів, як їм сповіщає Марія Магдалина, що камінь від гробу є відкинутий, двоє учнів біжать до гробниці. До гробниці нашого Господа, Петро і Йоанн. Петро біжить повільніше, тому що він трошечки старший. Йоанн був молодший і жвавіше прибуває до цієї гробниці. Оці церкви пояснюють, що ці двоє представників апостолів, Петро і Йоанн, це якби два легені церкви. Петро – це образ цієї хієрархічної церкви. Церква, яка має свою структуру, церква, яку ми маємо сьогодні, вже 30 років після нашої незалежності, ми можемо сказати, що ми сьогодні в Україні маємо структуру церкви. Йоанн, натомість, як пояснюють ці церкви, це образ такої церкви харизматичної, яка не має структури, але має найголовніше – те, що є даром віри, даром любові. І тут можемо побачити, що власне єпископ Ян Ченський, як цей Йоанн, був тим, який прибув перший до гробниці. Тому що Бог його вчинив ще в 67-му році єпископом тут, на цій землі. Ясно, що це все було дуже великій дискреції, тайні. Ми знаємо, які були часи. Знаємо, що було дуже багато тих, які полювали за нашими священниками. Так можна би сьогодні було сказати. Це було дослівно полювання. І чесно кажучи, навіть ті, які полювали, вони дивилися і на єпископа Яна, і на отця Рафала, і на багато інших священників. І ніколи не могли знати, знали, що хтось з них є єпископом. Але ніхто ніколи навіть не додумався, що власне тут цей священник, якого вони називали графом темного царства, так його називали шпигуни і кагебісти, що, власне, цей граф, бо дійсно він був графом, тільки не темного царства, а дійсно не тільки графом земним, але й графом цього світлого царства, був єпископом. Єпископ Ян в своєму служінні, як цей Ян, прибігає перший до гробниці Господа, але не входить. І це теж була харизма його життя, що він, будучи людиною високого класу, інтелігентною, будучи людиною на високому рівні, був дуже скромний. І він до кінця свого життя залишився таким скромним, простим, звичайним священником, хоча був єпископом. І це теж показує, знаєте, дуже велику його величність, що він ніколи на ніщо не претендував. Йоанн залишився чекати на Петра.
Тільки аж Петро прийшов до гробниці, тоді Йоанн відважився війти за ним до цієї гробниці. Якби тим хоче підкреслити Йоанн, що тим першим апостолом, якому Господь передає повноту влади, є Петро. І так само можна сказати, що через служіння єпископа Яна Ченського Господь приготував цю дієцезію, цілу нашу церкву в Україні до того, щоби прибули єпископи, прибув єпископ, тоді архієпископ Мар'ян Яворський, потім появились інші нові єпископи, які вже поволі почали відбудовувати структуру церкви. І, власне, так, як всі вважали тоді, за радянських часів, що церква поступово, крок за кроком буде помирати, і вже, як помруть останні священники, не залишиться вірних, що це вже, можна сказати, останні часи церкви тут, на цій території давнього нещасного Радянського Союзу. І так само в цій гробниці, до якої прибуває Петро і Йоанн, починається Воскресіння. Це цікаво, що там, де люди думають, що є початок смерті в Бога, там починається життя. Брати і сестри, тому сьогодні, коли переживаємо цю 30-ту річницю народження для неба святої пам'яті єпископа Яна Ченського, нам варто подивитися дійсно, як варто жити Словом Божим. Як це Слово Боже в нашому житті сповнюється. Те, що ми читаємо в Євангелії від Йоанна, особливо воно актуальне зараз, в цей різдвяний період. І Слово стало тілом, і оселилося між нами. Дійсно, Слово стає тілом в нашому житті, якщо ми цим Словом живемо, якщо це Слово проникає в наші серця. Цей важкий час війни, який ми зараз переживаємо, ми всі дуже потребуємо зараз цього світла. Шукаємо його кожного дня, чекаємо якісь добрі новини, молимося про дар миру. І це є те, чого всі очікуємо. Але нам треба пам'ятати, кохані мої, як віруючим людям, що єдине джерело миру, єдине світло, яке ми можемо отримати, яке сьогодні нам усім, а передусім нашій країні потрібне, це є світло Боже, яке може прийти до нас тільки через Слово Боже. Тому й думаю, що сьогодні, цю 30-ту річницю народження святої пам'яті єпископа Яна для неба, він би сьогодні теж нам приповідував про те, дивлячись на те все, що відбувається, що сьогодні ми маємо не марнувати часу, а жити Словом Божим, жити Божою благодаттю, жити без гріха, щоб наші родини і наші серця були проникнуті молитвою, щоб ми в цей час важкий не забували, хто є нашим Спасителем і до кого передусім ми маємо звертатися і на кому ми маємо будувати наше майбутнє. Тому просимо сьогодні для єпископа Яна, Царство Небесне, щоб він був дійсно тим, який заслужив на перебування, бо дійсно заслужив, в присутності самого Господа Милосердного. А нам, Господи, дай віри, такої, яку він мав. Додай нам сьогодні відваги, якою він жив. І додай нам любові, якою він так щедро з усіма ділився. Амінь.